Пані Катю, ви зараз самі сказали, що змістовна дискусія на дебатах не вигідна Зеленському. Давайте врешті розставимо всі крапки над «і». З'явиться він на цих дебатах чи не з'явиться? Чи будуть додаткові умови, певні такі, знаєте, пропозиції, які зведуть на нівець усю цю ініціативність? Я думаю, що да, він максимально буде робити умови про те, що з корупціонером нічого говорити, да, про те, що мене звинувачують. Ну, зараз в них досить такі є ну, симпатиків, да, Порошенка є досить некрасиві меседжі про наркозалежність Зеленського. Ну, тобто ці переходи на особисті, знову ж таки, ну, показують таку етику, да, виборчого процесу. Але це може бути аргументом, в тому числі для або скасування цих дебатів, тому що для виборців Зеленського, ну, в цілому все рівно. Вони вважають, що зі старим, якби що тут дебатувати, Петро Олексійович вже все сказав. Ну, це аргументи виборця Зеленського. Або якщо, ну, все ж таки вони відбудуться на стадіоні, то є багато методів, ну, власне, перетворити, знову ж таки, з, ну, певної конструктивної дискусії це на шоу і посилатися, що ось в мене є чудова команда, а мені все знати не потрібно. Але це крайній варіант, який, знову ж таки, ну, для штабу Зеленського тактично не вигідно.